російською мовою говорить менше 3% населення. І як тільки вони заговорять нею в громадському місті, цей відсоток зменшується. Тернопіль славиться тим, що доношує туристів після Львова. І не дивно, що саме в такому шикарному місті з'явилася команда VIP Тернопіль. Вітаю глядачів інформаційного порталу zoolochi.net. Саме зараз той закулісний момент, коли незабаром золочів'яни зустрічатимуть VIP Тернопіль у нас на золочівській сцені. Тому ходімо, поспілкуємось з ними. Скажіть, будь ласка, як доїхали чи не замерзли? Не замерзли, слава Богу, доїхали дуже добре. І ми попри ваше місто проїжджаємо дуже часто. Тетяна водій доставить вас в будь-яку точку України. Так. Досвід 5 років. Досвідчений водій. Долочі, ми так скучали за вами. А що привезли сьогодні золочівському глядачу? Щось такого передноворічного, святкового, душевного і смішного. Я все правильно сказав? Все правильно, але вам сьогодні ще дуже такий бонус. Навіть не то, що бонус, а так получилося, що недавно у нас вийшла пісня «Корпоратив». І ми її ще ні в одному концертному залі не показували. То сьогодні в Золочеві прем'єра! Прем'єра для глядача пісні «Корпоратив». Тримайте. Здачі не треба. Нормально. Це ніби ласка, найдорожче шампанське, так? Ага. І ось ці найдорожчі цукерки ви. Тримайте, мужчинка. Прошу, здача не треба. Ой, дякую, так приємно. Нормально. Дякую, мужчинка, вам слухаю вас. А тепер мені на їхню здачу. Якщо вже говорити про корпоратив, скажіть, будь ласка, де вдалося вам вже побувати на корпоративах цьогорічного сезону? Вчора були на корпоративі в Львові, перед тим були на корпоративі в Києві, потім перед тим були в Ніжині, перед тим в Чернігові і в Луцьку. В Чернігові, в Луцьку. Та вже не повторив, він же сказав. І ще перед тим ми були в Ужгороді. Ну, а то був не корпоратив. Трошки було, чуть-чуть поїздили. А скажіть, будь ласка, як відсвяткували день народження Тані? Ми замовили їй величезний ресторан. Там одна фірма попросила, щоб ми ще в неї виступили. Ми так виступили між іншим, а так святкували в одному з найкращих ресторанів Львова вчора. Таня, а скільки грошей хлопці подарували вам на ремонт? До речі, я не рахувала, не дивилася в той конверт. А вони бачили в сторіс. Сторіс бачили, правильно. Я ще не відкривала. Хочете, може, перед вами відкрити ті конверти? Хоч хтось дивиться сторіс. Хочу в цей момент бути як максимально далеко від тебе. Я скажу так, що... А там записка «Щастя не в грошах». Я скажу так, майже співмірно з ціною букета. Що? Якого букета? Ти знаєш, які тюльпани друзі зробили в Львові? Зимою особливо. Скажіть, будь ласка, в Золочеві, ми знаємо, ви не вперше, а з чим або з ким асоціюється для вас наше місто? Заправка Оку. Це все, що ви знаєте про Золочів. Давайте якось витягну команду з Золочівським замком. І там є ще такий китайський палац, правильно? Чи східний палац? Отам. А я там просто з одною малешкою познайомився. Що? Де? А кому ти потрібен, я тебе прошу? Кому я потрібен, Танька? Та ти що? Та на мене тут люба в тому залі клюне. Я тебе прошу, рибак, ти кажеш. Що, ти не віриш? Ні, я не вірю. Що? Так багато дівчат, але я вибрав. Що говорити про рік, що минає, яким він був для вас? Ну він був, бо ще рік перед тим, його, можна сказати, взагалі не було. Коли був ковід, то в нас року не було. Кожен собі займався, чим займався. Ми дуже рідко мали якісь виступи, корпоративи ті самі. Минулого року був один чи два, якось так. Ось. А цього року вже все нормально, все вертається в струю, тому цей рік, напевно, був однозначно кращий.
А де і як плануєте зустрічати свято новорічне, Новий рік? Хто де цей раз? Цей раз то де. Не знайшлося такої мощної компанії і фірми, яка би могла покликати VIP Тернопіль. Давай так, Вікторе, оскільки в нас є концерт в Золочеві, ми зрозуміли, що можемо не брати корпоратив на Новий рік. Так. А що ви побажали нашим глядачам на новорічні святкування і, зокрема, на Христове Різдво? Здорові будьте, в першу чергу, бережіться, зробіть собі ті уколи, щоб ви приходили до нас на концерти, щоб ми з вами зустрічалися. І це буде найбільший подарунок для нас, і я думаю, і ви получите масу задоволення. Так, і обов'язково не забудьте зробити олів'є. І мийте руки з милом. Я вже все побажала, нічого не. Будьте позитивніше і оптимістично настроєні. Знайте, що ВІПи завжди з вами. Цьомуємо вас. Будьте нам здорові, саме головне в новому році. Солодкими губами. Всіх цьомуємо солодкими губами Аркадія. Це Аркадієвої пісні цитата, тому... Цілуй солодкими губами, обнімай мене руками, звези з розуму до чима, візьми серце. Ну не роби вигляд, що ми знаємо слова пісні, не роби вигляд.